уряд отримав відповідні повноваження щодо того, як допомогти тим сім'ям, які потребують допомоги у зв'язку з тим, що ціни і тарифи на енергетичні ресурси стали європейські і відповідають ринковій кон'юнктурі. Уряд має можливість приймати спеціальні рішення щодо того, щоб продавати газ для населення за ціною, яка визначена урядом, але в тому випадку, якщо уряд знаходить ресурси на компенсацію такої заниженої ціни саме з державного бюджету України. Кожен громадянин країни, кожне домогосподарство, яке використовує 200 кубічних метрів газу, отримає ціну нижчу, ніж ринкова ціна. Сьогоднішня ринкова ціна на природній газ складає 7188 гривень. Сьогодні Кабінет міністрів України, відповідно до повноважень, наданих законом, приймає рішення щодо надання для всіх громадян країни соціальної норми в обсязі 200 кубічних метрів газу за ціною 3600 гривень, що вдвічі дешевше, ніж ринкова ціна природнього газу. Уряд компенсує різницю в ціні за рахунок коштів державного бюджету.